Блокпост на Запорізькому шосе – 9 ранку. На в'їзді стоять знаки, що обмежують швидкість руху, а вздовж шосе – сигнальна смуга. Вона дещо звужує дорогу. Машини їдуть, поліцейські не реагують. Спілкуватися з нами правоохоронці відмовляються. Кажуть, усі запитання до керівництва. Всі коментарі журналістам в управлінні. Вам сказали не коментувати? Да. Представник ДСНС на блокпості пояснює, чекають медиків, бо без них зупиняти машини не можуть. Стоять, в случае чого, продезінфіцировати машину. Все. Чекаємо медиків. А без медиків не зупиняють? Ні. Далі ми вирушили до Солонянського блокпосту. Тут чергують поліцейські, нацгвардійці, лікарка, є карети швидкої та навіть бронеавтомобіль «Козак». Машини зупиняють, але за яким принципом – невідомо. Поліція та нацгвардійці не коментують, посилаються на інструкції керівництва. Запретило вище командування, всі звернення до центрального державного управління. Вам не можна розповісти трохи про його? Ні. Сказали вище командування? Ці питання до нього. Григорій їхав із Солоного до села Васильівка скутером. На посту зупинили, але температуру не вимірювали. Ну, просто те саме поінтересувалися. Нігде ли я не попадав, нічого. Ну, в смислі, випивши не було. Ага. Так що. Все. Та ну, откуда? Я не їжу раз в году. І то, як говориться, в селі где-то проїхав. Лікарка Солонянської лікарні, яка чергує на блокпості, каже, вдень може перевірити температуру тіла майже в сотні людей, що їх зупиняє поліція. Ну, ви знаєте, таких випадків не було, щоб висока температура була вище 39. Ну, 37 були. Вони повинні приїжджати додому, спілкуватися зі своїм лікарем участковим, і лікар должен або сам рішати, куди їх, чи направити на лікування в стаціонар, чи може поки на дому наблюдати. Температуру ми вимірюємо термометром. Якщо холодна погода, то він дає похибку, а якщо тепла погода, то він показує точно. Представник надзвичайників також на посту. Каже, готовий дезінфікувати машини, але необхідності досі не було. Коли вже швидка допомога забирає до лікарні, де його будуть лікувати, чи якщо він від'їжджає на карантин, але залишається автомобіль, на якому він рухався. І тоді вже проводжу обробку автомобіля. Автомобіль має вистоятися 30-40 хвилин для дезінфекції, що, і потім уже чи родичі, чи хто може ту машину забирати. Владислав Яценко, Олександр Наумов. Новини 9 каналу.